Доброго дня. Доброго дня. Такі події, як відбуваються сьогодні, достатньо знакові для нашої країни, оскільки дуже багато було сказано напрямку нашої ефективності, розвитку національної економіки, подолання тих негативних явищ, які є в нашому суспільстві. Але як тільки ми підходимо до прийняття правильних рішень, які дозволяють Україні стати по-справжньому енергонезалежною, отримати високий рівень нашої суверенності, завжди появляються ті, хто говорять, ні, це не потрібно робити, не потрібно запроваджувати ринкових цін на газ, не потрібно нічого, треба далі йти в зубожіння, розвалювати країну і бути абсолютно неконкурентними. Але ні, є в суспільстві ті люди, які є двигунами реформ і змін, які беруть на себе відповідальність і усвідомлюють, що від наших з вами рішень залежить, якою буде Україна сьогодні і завтра. І я радий сьогодні, що в цій залі на форумі енергоефективності є стільки людей, які розуміють важливість змін, які розуміють, що через конкретні проекти ми станемо енергоефективними, енергонезалежними, ми будемо успішними. Врешті-решт, це розвиток національної економіки. Не тому, що потрібно тільки говорити з трибуни про те, що може бути зроблено або як все погано, а тому, що конкретно будувати плани, які дозволять Україні стати успішною. Я працював в уряді в 2014 році віце-прем'єр-міністром, і тоді ми запроваджували нові механізми енергоефективності. Ні для кого не секрет, що ми достатньо неефективно використовуємо наявні ресурси. Навіть якщо порівняти з Польщею, то ми абсолютно уступаємо тут по всім параметрам. Країну, яка достатньо має сильну економіку, в 6 разів ми уступаємо Польщі по енергоефективності. Це означає, що у нас є широке поле діяльності, і будучи головою Верховної Ради України, спільно з Держенергоефективністю, Міністерством, Кабінетом Міністрів, колегами, народними депутатами, профільними комітетами, ми почали формувати базу національного законодавства. І що головне? Що ця база була напрацьована не тільки в рамках влади, а з експертами, нашими міжнародними партнерами, і дає можливість запроваджувати абсолютно нові механізми, які дозволять Україні стати енергонезалежною. Я би дуже хотів, щоб сьогоднішній форум був достатньо конкретним і зрозумілим. Я би хотів, щоб ми далі спільно з вами запроваджували нові інструменти, які дозволять інвестувати в енергоефективність і енергозбереження. Хочу вас проінформувати про те, що запровадження єдиної ціни на газ, ринкової, підкреслюю, не якоїсь там контрактної, яку хтось написав, тому що йому так хотілося, а ринкової ціни на газ, дасть можливість нам побороти корупцію в сфері постачання газу. Ми кожного року, шановні колеги, мали зменшення власного видобутку газу, тому що низька ціна, занижена ціна втричі, яку сплачували нафтогазовидобуванню, просто доводила до зубожіння це підприємство. Зараз ми розпочинаємо етап збільшення власного видобутку газу. І якщо колеги по минулому Кабміну зробили все для того, щоб переключити з російської труби на європейську, наше з вами завдання – стати повністю енергонезалежною державою. У нас достатньо наших ресурсів, достатньо наших можливостей, які дозволять нам бути абсолютно енергонезалежними, розвивати альтернативну енергетику, робити багато речей щодо заміщення традиційних джерел енергії. Я вірю в те, що ми зробимо це в середньостроковій перспективі. Я вірю в те, що ті правильні кроки, які роблять сьогодні уряд, чесні кроки, з одного боку захистять тих, хто потребує соціального захисту, а з іншого боку дасть можливість до нашої незалежності. Тому бажаю всім успіхів, хочу підтвердити абсолютно свою прихильність до нашої енергоефективності і хочу вас запевнити у тому, що уряд України і я як прем'єр-міністр будемо надійними партнерами в реалізації цих завдань. Дякую, бажаю гарної роботи. Хочу привітати всіх вас. І справа в тому, що за енергонезалежність, коли я це вже активно промотую і
і представляю я. Я вірю, що реформи вже розпочалися. Громадський сектор активізувалися дуже, тому що ми в Україні і розпочати енергію. Західні партнери, уряд і ми як громадський сектор. Я хочу сказати два слова дуже скоро суттєвого покращення. Коротке ролик, який буде для вас новиною, але я тут хочу ще раз запитати. Енергоенергетичних ресурсів, стримування розвиток економіки. Якщо не висувати енергоенергетичну ефективність, ми в 2,5 рази скоротимо споживання газу. Знаходиться в парламенті, в другому читанні був прийнятий, де саме управляти тим, що неможливо вимірити. Тому